У межах оборонного кластера Brave-1 в Україні було розроблено новий дистанційно керований комплекс для розмінування під назвою RATEL-BIMENE, про що повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. RATEL-BIMENE є спеціальним мінним тралом, призначеним для виявлення та безпечного усунення протипіхотних мін. Цей комплекс працює віддалено, що дозволяє зберегти життя військовослужбовців. Система оснащена денним відеоканалом і може нейтралізувати міни різних типів, включаючи PFM-1, PMN-4, PMN-3 та PMN-2. Розробники вже успішно провели випробування цього пристрою під час гуманітарних операцій з розмінування від протипіхотних мін біля Святогірська в Донецькій області. RATEL-BIMENE отримав статус BRV-1, що свідчить про його визнання як пріоритетного об'єкта для Сил безпеки і оборони. Наразі йдуть роботи з подальшого вдосконалення та підвищення ефективності цього комплексу. Це не перший продукт від цього виробника, який включили до програми Brave-1. Інші розробки, такі як RATEL-S та RATEL-M, отримали кодифікацію і активно використовуються військовими. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!